29 березня зірки обіцяють наступне. Овен. Сприятливий день для комерційних операцій, ділової активності, творчих пошуків та любові. Приготуйтеся до серйозних змін у житті. Не пропустіть свій шанс. Спробуйте здійснити давні бажання. Тілець. Перша половина дня сприятлива для активного відпочинку, фізичних вправ або роботи на відкритому повітрі. Зірки сприяють подорожам. Будь-яка поїздка виявиться вдалою. Близнюки. День пов'язаний з отриманням космічної енергії. Не виключено, що у вас з'явиться можливість активізувати свою діяльність в бізнесі. У коханні, як стверджують планети, все залишиться як і раніше. Остерігайтеся романтичних пригод. Рак. День присвятіть дому, сім'ї. Ви зможете навести порядок в своїх почуттях, стати більш оптимістичними. Цей день краще провести на дачі, де завжди є чим зайнятися. Можете задуматися про нові проекти, але краще не починати великих справ. Лев. Приготуйтеся до серйозних змін в особистому житті. При новому знайомстві або при спілкуванні з колишніми симпатіями не пропустіть свій шанс. Не виключено, що вас чекає успіх. Діва. День пов'язаний з духовним перетворенням та моральним очищенням. Прекрасний день в сфері професійної діяльності, комерційних операцій, творчих шукань. Поїздки, зустрічі та нові справи, пов'язані з розширенням поля діяльності, принесуть позитивні результати. Терези. День сприятливий для творчої діяльності, будівництва, укладення шлюбу, активного відпочинку на свіжому повітрі, який допоможе вам зняти напругу. Скоро вам випаде можливість отримати результат, якого ви так давно чекали. Скорпіон. Пасивний день, який не внесе серйозних змін у ваше життя. Спокійно виконуйте поточні обов'язки, займіться благоустроєм будинку, робіть незначні покупки. Стримуйте свої бажання, близькі зараз вас не зрозуміють. Стрілець. Несприятливий для здоров'я день. Поїздки та подорожі протипоказані. День присвятіть сім'ї. Постарайтеся навести порядок в своїх емоціях і почуттях. Сьогодні події дня є віддзеркаленням вашої внутрішньої суті. Слід звернути увагу на прикмети та ретельно проаналізувати їх. Зірки застерігають від спокус та порожніх ілюзій. Козиріг. Цей день обіцяє спокій і рівновагу. Сьогодні ви зможете стати господарем становища. Не виключені невеликі сімейні розбіжності, які закінчаться на вашу користь. Протипоказані тривалі поїздки і подорожі. День присвятіть спокійному відпочинку або улюбленій справі. Водолій. Розташування зірок обіцяє удачу. Непоганий час для занять спортом і вивчення іноземних мов. Посилюється особистий магнетизм і інтуїція. Слід розраховувати на те, що ваша чарівність знайде відгук у представників протилежної статі. Риби. Сприятливий день для активного відпочинку і втілення творчих планів. Якщо протягом тижня ви вберегли себе від дурниць і необдуманих вчинків, то ви відчуєте повноту життя і бажання позитивних перетворень. Якщо ж ви проявите зайву емоційність і нестриманість, то можуть виникнути непорозуміння і стреси. Слідкуйте за своїм здоров'ям. Це був астрологічний прогноз. Прислухайтеся до зірок.